Друзі, вітаю! Пам'ятаєте, я говорив, що Дональд Трамп ще придумає якісь події для того, щоб повернути динаміку своєї виборчої кампанії, для того, щоб знову повернутися в рейтинги та оточити себе увагою камер. Так от, придумали. Не знаю, зараз ФБР розслідує можливий замах на Трампа. Більше того, людина, яка начебто стріляла, це людина, яка підтримувала Україну. Отак от, український слід, як написав Трамп молодший. Давайте це проаналізуємо. Пахне не дуже добре, дійсно ситуація неприємна і для Трампа, і для нас, але давайте це розкладемо. Не все так однозначно, як кажуть західні недосусіди, чи східні недосусіди, західні друзі. Що в цій ситуації не так, що відбувається? Ну і привітаємо одного екс-депутата, чи точніше депутата-зрадника, хоча зрадником він не може бути, це Деркач, він обрався офіційно до законодавчих органів Росії. І коли говорили про втручання в вибори Трампа, то зараз прямі докази, що це робила Росія, а не Україна. Ну і Путін полетів домовлятися про ядерку з шаманами, правильно. З ким ще порадитися, щоб використовувати найпотужнішу зброю у світі? Зрозуміло, що в шаманів треба в Монголію, треба в Туву там поговорити, а з ким ще ж йому говорити? Давайте проаналізуємо. Підпишіться обов'язково на цей YouTube-канал. Це важливо, щоб YouTube був українським. От, а не різні латиніні тут задавали тон. А друге, я дуже попрошу зробити донат. Ми майже 800 тисяч з вами зібрали, йдемо до 1 300 000. Нам залишилось зовсім-зовсім трошки. Тому 100, 200, 500 гривень, банка, картка, PayPal, все як ви любите. Починаємо. Вчора біля гольф-клубу Трампа сталася стрілянина, затримали двох підозрюваних, причому шерифи кажуть, що вони там дуже сильно й не намагалися від них відбиватися, вели себе спокійно, були не емоційні і не багатослівні. От, все це розцінюється як замах на Трампа, про це написала The New York Post. Далі ми бачимо, що це почали коментувати Байден, Трамп, син Трампа, Камала Харріс. Камала засудила насильство, сказала, що цього всього не повинно бути. От. Байден сказав, що він готовий надати всі можливі, не, точніше, не готовий, він дав наказ надати всі можливі інструменти для захисту життя Трампа, ну і сказав його максимально захищати. Але є один нюанс. Ну, типу, начебто замах на Трампа, весь світ зараз це обговорює. Чоловік цей не українець, але підтримував Україну. Я не знаю, наскільки адекватний цей чоловік, через те, що наскільки його можна було купити, завербувати, там, зманіпулювати. Ну, типу, просто давайте так, ви зробите висновки, а я вам просто скажу. Ну, наприклад, він писав пости, що йому треба 3 000 афганських солдатів, і він готовий їх направити в Україну, копії паспортів присилайте, я відправлю своїм людям в Україну. Він називав себе неофіційним посередником між Штатами і Україною, неофіційним представником України і багато чого іншого. Ну і зараз він взяв собі автомат Калашникова. Я, до речі, коли вперше вчора вже вночі прочитав, що автомат Калашникова, подумав, о, типу, росіяни. От. Але потім з'явилось, що ні, американець, але який підтримував Україну. До речі, ось цей хвіст України завжди Росія любить приліплювати. От зараз ми бачимо, що це розноситься по російських мережах, і в тому числі і в Штатах. Ну от, з головною прив'язкою, що це відбувається саме за участі України, що, мовляв, дивіться, Трамп був проти України, і Україна хоче зараз там своїми руками його знищити. Але є один нюанс, чому я казав, що не все так однозначно. Цих двох чоловіків затримали, стрільба біля гольф-клубу Трампа. Але в чому проблема? Проблема в тому, що вони не стріляли в Трампа. Як зараз говорить ФБР і слідство, вони стріляли біля цього клубу, він називається Trump West Palm Beach. І він, типу, дуже кримінальний цей район. До мене теж, до речі, було новиною, що гольф-клуб Трампа в такому напівкримінальному районі. Ну, але отак. І вони не стріляли прямо в Трампа. Ці два чоловіки, які робили замах, стріляли один в одного. Щось тут трошки не клеїться. Тобто замах на Трампа, але в Трампа не стріляли. І ось це якраз таки дуже цікава історія через те, що
ми зараз начебто всі обговоримо, ой, стріляли на Трампа дуже страшно, ну от, але в Трампа не стріляли. Ну і говорять, що ці чоловіки спокійні, вони не розуміють, чому стільки до них уваги. Ну от, але Трамп використовує вже цю машину поповні, і соціальна нестабільність, і все, що він тільки може, буде зараз розкручувати. От, CNN про це теж пише, підозрюваний в ймовірному запаху на Трампа підтримував Україну. От з таким заголовком. Зрозуміло, що нам зараз це не вигідно. Я не знаю, як Зеленському зараз їхати з мирним планом до Трампа. Треба думати, тому що Трамп може бути негативно налаштований на Україну, тому що він буде прямо сприймати ці новини саме так. Тому, скажімо так, ця ситуація зараз точно впливає на хід виборчої кампанії. Це правда. Вона строката, стріляли не в Трампа, він не зовсім українець, але підтримував Україну, автомат російський, але стріляв американець. Ну, от, але Трамп зараз це буде кидати на вентилятор, розкручувати, і дійсно це така нова вводна деталь, яку треба буде в будь-якому випадку враховувати. Але, повторюсь, те, що я вам і казав, штаб Трампа точно мав щось уже придумати, і на жовтень точно треба щось придумати, тому що треба тримати динаміку. Зараз все це розслідують, ФБР буде там повністю все це розслідувати, і ще нові деталі тільки з'являться, обов'язково вам передам. Ну і дві супершвидкі новини. А Путін літав в Монголію, в Туву, не просто так, пише російський журналіст Михайло Зигар. От, Михайло живе зараз, правда, в Штатах, але, типу, інколи про Росію робить такі вброси, типу, там, Київ не стріляє, Путін не стріляє по Києву, тому що Київ любить, написав він в Foreign Policy. Ну, в той день, за день, було кілька обстрілів по 60-70 ракет та шахедів. Ну, як не обстрілюють? Тобто, зараз цю новину закидають для того, що руками хороших русських, для того, щоб звучало, що дивіться, Путін може стріляти ядеркою. Чому вони це роблять? Вони бояться дійсно, що Україна отримає можливість збити в глибину Росії хоча б на 300 кілометрів. Путін боїться, що іранські ракети, північно-корейські ракети, які він привіз, він не зможе використати, бо Україна їх знищить. Зараз Захід не має до кінця фінального рішення. Британія дико за, Штати, Байден все ще вагається, не готовий давати Україні зброю. Ну і політико сьогодні вийшло з новиною, що з Захід, а в даному випадку Байден, змушує Україну битися зі зв'язаними руками. І зараз його підштовхують, що, типу, давайте робіть щось, бо те, що ви зараз робите, воно взагалі ніяк не допомагає. І Захід теж така новина, Захід боїться, що Україна може програти цю війну взимку, коли Росія повністю вирубить світло. А не дати можливість бити вглиб Росії, це буде призвести до повного блекауту, який може посприяти тому, що російські сили виростуть, тому що ми будемо повністю обесточені. Я б не був таким драматичним, як ця західна преса. Для нагнітання так, треба нагнітати, треба тиснути, треба максимально використати. Але знову ж таки, війну можна, це складно, але війну можна вести і знову ж таки мати мобільні станції. Це не значить, що ми не закупили генератори. Ми сьогодні лідер в світі по закупівлі цих генераторів. Ну от просто гул стоїть такий на будь-якій вулиці в будь-якому місті. Тому, скажімо так, я б не панікував точно, але для нагнітання цю інформацію точно треба використати. Ну і Деркач, який боровся на окрузі проти нашого Мішеля Терещенка, чуть не сказав Тимошенка. Терещенка, Мішель вернувся в рідне місто, відбудовувати його, робити реформу райцентру для того, щоб допомогти іншим. А цей російський агент проти нього замовляв купу кампаній, він нього поливав брудом, зривав будь-які реформи в місті, тільки щоб там жив русський мір. Ну і знаєте, всі казали, Деркач – російський агент, Деркач – російський агент. Ну, але Деркач був кумом прокурора на той час, другом президента на той час. Ну, як ви можете таку поважну людину? Всіх олігархів знав, сам був олігархом, в Майамі бабла скільки вивіз. Дочка працювала на одному з каналів. Ну, типу, типові російські. А, зять Литвина, чи хто там, тесть, кум, сват, брат Литвина, вони дітей поженили. Ну, от, і коли ми кажемо, що Литвин не російський агент, ні-ні-ні, він просто через одне рукостискання.
Ну, от, десь Литвин, до речі, пропав, країні потрібен Литвин, кричали. Ну, от, так от, Деркач обрався сенатором Астраханської області. Два питання. Тобто він був тут кілька скликань, зараз обирається там, ні в кого нема ніяких питань. Ось це те, що треба зараз розкручувати в Штатах. Що він атакував Байдена за російські гроші. І зараз доводить, що він російський агент, він там обирається. Раз. Друге, його дружина на Кловському спуску продає будинок, і ні в кого питань нема. Деркач типу під санкціями, будинок дружина, зрозуміло, що сама взяла, построїла, тому що він за неї ще на 100 років старший. І ми такі довбні, типу, нічого не відбувається. І третє, а ви хочете сказати, що ОПЗЖ це не така ж сама історія, як Деркач, що вони потім теж поїдуть в Москву і оберуться. Тоді питання до спікера, якого біса вони ще й досі знаходяться в нашому парламенті. Друзі, це вся інформація, яку я вам хотів сказати. До вас питання. Замах на Трампа. Штучна історія чи правдива? Друге, чи повпливає це на відносини України та Трампа, коли Зеленський приїде до Америки показувати йому свій план? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться обов'язково на цей канал і зробіть донат. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.